На сцені Довженко Центру номер 6. 3 квітня відбудеться показ документального перформансу «Тимчасові незручності». Що таке документальний перформанс? Чому нам треба туди завітати? І наскільки це важливо сьогодні і актуально для нас з вами? Будемо говорити з творцями і учасниками цього проєкту. Це Анастасія Гернега, громадська діячка, голова громадської організації «Точка дотику» та актор Анатолій Миремольський. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Друзі, дійсно, давайте спочатку розпочнемо з якогось визначення цього поняття документальний перформанс, аби глядачі зрозуміли, наскільки взагалі перформанс він може бути документальним. Бо коли ми говоримо про кіно, ми десь уявляємо, що це наживо, що це якісь реальні події, а тут, мені здається, все-таки щось таке награне є. Насправді, це дуже схоже на, як ви кажете, кіно документальне. Так? В основі перформансу реальні події, реальні кейси. Взагалі, наш перформанс про корупцію, про явище корупції. І, от власне, він ґрунтується на реальних історіях. Угу. Окей, давайте тоді він з реальними історіями, але я так розумію, що от Анатолій, ви так, актор. Так. Тобто, як ви готувалися до цієї історії і як можна це все на сцені продемонструвати максимально реально і наближено до життя? Це доволі непроста річ насправді, тому що в виставі це зазвичай п'єса, яка вже прописана авторами. Вона скомпонована, вже точно все зроблено. А коли ти працюєш з документальними виставами, перформансами, п'єси немає як такої. Є тільки документи, є факти, які тут і зараз відбуваються. Тобто у нас одна з справ, наприклад, один з уривків вистави – це майже повністю справа, це судове рішення. Ну, тобто, де ми намагалися максимально прибрати там воду канцелярську та і прийти до суті більше. А давайте спробуємо трішки конкретизувати для наших глядачів. От ви взяли, по-перше, скільки там реальних історій взагалі в основі лежить? Угу. У нас в основі лежить дві реальні історії. Угу. Одна – це про київського такого скандально відомого суддю Солом'янського суду Бобровника, який відомий прийняттям деяких таких рішень послаблення давав соратникам Януковича ще за тих часів. Але в основі нашого перформансу історія про те, як він позбавив квартири киянина. І там дуже так детально, дуже цікаво вона ця історія представляється. А друга історія, вона про такий судовий позов між суддею полтавською суддею Ларисою Гольник та екс-мером Полтави Олександром Мамаєм. І знову ж таки, передаючи слово Анатолію, ви отримуєте ці справи, якісь такі замальовки, як я розумію. А далі що відбувається? Як уже ці дієві особи, ролі і тексти між вами розподіляються? Я беру участь. Взагалі, у нас є дві основні справи, та і чотири справи кожного актора особисті про корупцію. Але це не справи судові, це наші історії. І кожен з нас ще сам написав собі невеличкий такий уривок про свою зустріч з корупцією і як це відбувалося і так далі. Тому що мені здається важливо зрозуміти, що корупція, вона йде не тільки в верхах влади, та, але й в низах, тобто серед громадян. І в нашій виставі подаються такі питання, як а чи там коробка цукерок, чи шоколадка, чи це вважається корупцією, чи ні, і як це впливає в подальшому. Які інструменти боротьби використовує ваш герой проти корупції у виставі? Смішне питання. Це дуже смішне питання, тому що... Герой Анатолія, він якраз мер Полтави. Ага, ясно. Можна нам ще одного героя, будь ласка, в студії? Я якраз і граю такого корупціонера. Це загальновідомий в Полтаві, так точно, мер Олександр Мамай. Він зараз екс-голова вже полтавської мерії. Тобто таки доборовся, так? Ну, більш-менш. Я думаю, що це складний шлях, і це вже правоохоронні органи будуть і суди вирішувати. Ось. Але це дуже цікаво, тому що коли підходиш до цієї ролі, так, то ти вже не сприймаєш людину як жива людина. Це вже є персонаж певний для тебе, коли ти як актор його намагаєшся втілити.
у виставі. І тут виникають багато питань інтерпретації, яким чином і на чому можна закцентувати свою увагу саме. Ну і в мене ось цей персонаж, я запросив би людей прийти побачити, що ми зробили саме. Так. Ну і насправді потрібно сказати, що всі ці вся ця інформація, матеріали цих справ, вони є доступними у відкритому доступі. Да, це все можна прочитати, з цим можна ознайомитись. Але у чому великий сенс і вага в того, що це вистава? Тому що ми це осмислюємо, ми це якось емоційно доносимо глядачу. Да? Тобто це не просто ознайомлення з сухими фактами, як там коли читаєш якісь результати досліджень чи там розслідувань журналістських. Тут є елемент цього емоційного впливу. Воно так дуже цікаво подається. Це такі не ординарній формі, ну просто яскраво, цікаво. Я хочу зацитувати, в анонсі вашого заходу написано, що в Україні зараз прийнято дискредитувати і публічно засуджувати одне одного. Політики, бізнесмени роблять це у Верховній Раді, різних медіа, середній клас, міленіали у соціальних мережах і Ютубі. Засудження може бути наповнене попереднім гнівом, а може бути захистом через власне відчуття небезпеки. І ви говорите далі про те, що це засудження, воно часто є в соціальних мережах, є десь якесь внутрішнє наше емоційне, але коли справа доходить до справи, воно десь зникає. Давайте проговоримо про це, чому так трапляється. Ну, чому так трапляється? Тому що у нас всі, як ви правильно говорите, на рівні такому розуміють, що корупція – це погано, корупція – це зло, але це таке зло, яке, ну, не викорінеш, да? До нього таке якесь дуже толерантне ставлення, дуже таке, ну що поробиш, та всі ми цим живемо, всі ми це, якби, це для нас нормально. Так, нам нікому не подобається корупція, і ніхто не хоче цього робити. Але якось боротися ми теж не... Так, інколи. Я сподіваюся, що ця ситуація зміниться, і ми, власне, теж намагаємось саме через такі вистави, через такі перформанси впливати. І, напевно, якраз у ці особисті історії акторів, які розповідають про побутову корупцію. Тобто це та корупція, з якою стикається якраз кожен наш громадянин в лікарні, в школі, будь-де. Коли ще питання, а корупція це, чи це щось інше, коли я плачу благодійний внесок, то це корупція, чи це благодійний внесок, ці там побори в школах, це я плачу з власної волі, чи це якась вимога. Ну тут... Якби от якраз Анатолію, а прикрити завісу трішки своєю особистою тої історії, яка буде на сцені, кілька слів. Добре, це історія про зубного лікаря. Коли я прийшов до нього, і це була державна лікарня, і у нас же ж медицина має бути безкоштовною, наскільки ми знаємо. І він мені запропонував просто оплатити ці послуги, і він там... якісь додаткові інструменти подіставав, він ще щось. І він зробив мене заручником, по суті, ситуації, тому що я уже до нього прийшов, уже в кріслі, уже він щось там робить, і тоді він тільки питає. Ну, так, там же ж, ну. І я теж, я якось так, от як під гіпнозом, я підписав цей бланк, щось, а сам думаю, навіщо я це зробив? Це ж неправильно, я не маю цього робити, це, по суті, корупційна складова. Але ну, я став таким заручником цієї ситуації, і от про неї саме моя історія. А після перформансу ви пропонуєте подискутувати глядачам та проаналізувати свою візію корупції. Як бачать корупцію полтавські глядачі, яким ви вже встигли показати перформанс «Тимчасові незручності»? Ну, ми показували ще перед перформансом «Тимчасові незручності» в рамках цього проєкту «Інноваційні мистецькі заходи для протидії корупції». А ми показували ще інший перформанс «Ресторан Україна». Це було і в Харкові, і в Полтаві, і в Одесі. І потрібно сказати, що всюди люди діляться якимись своїми особистими історіями на якомусь своєму робочому місці. Кожен розказує про те, що йому болить. Ну і разом ми зазвичай спільно думаємо, от чого так трапляється, да, про якусь природу людини, як можна цьому протидіяти. Ну, от в такому ключі. А що болить? Ключі. Ну, різні випадки були. От востаннє, я вже не назву точно конкретні імена людей, але вони, наприклад, розповідають про те, як вони вимушені були піти зі свого робочого місця, працюючи в університеті, зокрема, тому що там десь хтось, керівництво якесь вимагало у них, ну, щоб вони брали хабар, фактично. І ще, так, Антон. Я думаю, цікава річ, що коли... Людина стикається саме з такими корумпованими якимись оборудками, махінаціями, то вона завжди думає, що вона одна і вона не може протистояти цьому.
І я думаю, от якраз посил цього, щоб зрозуміти, що ми всі так чи інакше з цим стикаємось. Треба не боятись говорити про це і не боятись протидіяти, як мені здається. І якщо трохи про форму реалізації взагалі документального перформансу як такого, ви також вказуєте, що ви звертаєтеся до техніки якогось європейського театру, там якась електронна музика сучасна. А розкажіть ще трішечки про підготовку, і що можна буде побачити на сцені, окрім таких важливих соціальних історій? Ну, перш за все, звичайно, в перформансі це максимальна відкритість акторів має бути, тобто це актори з позиції, грубо кажучи, та громадянської позиції. Так, буде музика, це електронна, я не знаю, майже такий ambient музика, так. Плюс... Не знаю, цікаві просто історії самі по цікаві собі. Цікаві історії, таке незвичайне вирішення, да, художні. У нас використовуються проекції різні, а стрімінг ведеться на сцені. Тобто от камера, яка знімає акторів, які реально діють на сцені, це демонструється на великий екран. І так справляє, ну, дуже таке цікаве, неординарне враження. Тож запрошуємо 3 квітня. Сцена 6 у Довженко-центрі. Приходьте і подивіться документальний перформанс «Тимчасові незручності».